Акція «Помічна рука Святого Миколая» вперше цього року проходить у Мукачівській греко-католицькій єпархії. Саме з її допомогою намагаються подарувати свято та передати найнеобхідніше малозабезпеченим або тим, хто зараз має у цьому потребу. Ми намагаємося зробити подарунки до Святого Миколая, до тих родин, які мають у цьому особливу потребу, тому що десь так здебільшого ми нашого Святого Миколая засолодили, що він такий солодкий, але він найперше той, який робить добро. І в дійсності, що інколи родини потребують того добра, яким ми можемо поділитися. В основному небайдужі люди приносять продукти харчування, солодощі для наймолодших та навіть кошти. Багато хто намагається принести продукти харчування, дехто приносить і кошти, але з тим наміром, щоб бідним родинам заплатити за комунальні послуги. Враховуючи це, ми будемо намагатися врахувати всі потреби до тих родин, до яких ми будемо проходити. Попередні роки подібні благодійні ініціативи також відбувалися. Попередні роки ми мали так, що піст для малих дітей, оскільки для дітей є піст лагідний, то попередні роки ми в часі Різдвяного посту мали таку акцію, що діти з економлених цукерок приносили до храму, а в часі Різдва ми пакували такі пакунки для дітей-сиріт. І от цього року до хорошої справи можуть долучитися усі парафіяни. Акція триває вже від початку Різдвяного посту і завершиться у переддень до Дня Святого Миколая.